помнишь? Да, не помню. Когда думаешь? Что с папой будет делать? Ну, сюда, Тима, сюда иди. Ой, как. Да тут все иду. Сідайте на диван. Да. На, подивіться і гляньте, що вона. Та що подивитися, треба робити, що дивитися. О, ти ж як робити, так я приїду, що ж. Так яка, що яка різниця? Ну зробимо зараз, ось приїхав. А вас по времени? Ну по времени хватить, я б мене зробили ось. Головне, що вас зробили. Мене зробили, головне, так. Да. Тоді мене там аж бачили. Так. Мене прикоспі, що після малого на цю сторону, мене ця сторона зажата. То що ж малого завжди ж носила? Одна із главних причин. Так, да, і мене це сказала, ну, що, давай, вона, що вона зажата. Ні. Чи що, чи я перший? Ні, ми ні, навірно, він перший, потім вона, потім аж ти. А ми підемо погуляємо, щоб вам не мішати. Куди погуляємо? Ну, потім з маленьким підемо гуляти, як він буде робити. Та що? Знімайте поки. Хотіться, нормально. Синок. Носочки. Ну с кем девать, там мало. Ну ему деньги сменили. Да не надо, пусть у меня своя есть. Да это его. Ходи носки, пожалуйста. Раздевайся. Ходи носки. Для чего носки? Может быть носки ходить, как хочешь. Я в кроссовках. Одевай носки, я сказал. Ну потом уйди, нехай пранец без носки купим. Ну жар. Тебе вот майку. Штаны тоже надо снимать. Сняться, да? Сняться. Каждый день? Нет. Да? Нет. Редко тоже, да? Редко. Так, а тебе сны, я не помню, снилось? Да, сняться. Да ему каждую ночь снится, что он текает от кого-то. Понятно. Он воюет каждую ночь. А ну-ка, давай. Только не знаю, от кого, с кем воюет. И за спиной так закручивай. Потом вот эти вот так закручивай сюда, вот эти косточки растут. Бачишь, на тебе больше косточка, на там меньше. Чи не бачишь? Часы снимай. Все, стоят по линии, я ж не подивився, подивився на пальці тільки. Все, и стоим, руки повесили. Стоим. Лева рука тебе сюда тоже выходит, палец. Значит, диафрагма где-то подкручена. Вот тут вот, я ж просто... Да, давай, надо хвостик ну, замотать, чтобы на шее не было. Резинку дать, чтобы мы и так дарится. Значит, красное пятно на шее, тут это первый признак гипертонии. Значит, у тебя давление повышено. Не, надо замотать. Резиночку дать. Нема, я вас снимаю. Да ну, у меня такие вот тут простые резинки. А дайте мне еще для резинки денег есть. Да ну, вот уже так. Вот тут красное пятно, первый признак гипертонии. Если не родимый, конечно. Було в тебе там п'ято зробити? А, Бог його знає. Може, колись і було. Так у мами спрацює. Тут, дивись, яке тут сильно здорове, красне п'ятно. Отак стоїмо. Стоїмо. Голова вліво наклонена в тебе. Отак. Рука ліва вперед. Зазори, ну, вроді би, ну, все одно якийсь не такий. Тут ямка більша, ніж отут. Все, садімося. Садімося. Туди ліцо. Не ударся коленом. Ти чуєш, як тріщиться? Та чую, я вся. Оце за того, що перенапряжено все. От зараз должно давлення де бути 90 на 60, 100 на 60. Вряд ли воно таке буде. Ну, якщо буде, то все одно я бачу, що непорядок у тебе буде. Мені тільки 15-го хватить. І що сни не сняться нерідко, сняться, це теж показати. І тебе можуть теж швидко почати снитися сни. І ще що може бути? Проблеми з сном. Ти засипаєш погано, або просипаєшся, а потім не спиш. Це теж по цій причині. Так що, збережі трошки погано. Пульс хороший, вроді би. Можеш і давлення нормально покаже, але все одно це тут ненормально. Буває таке, що таке відбувається, давлення показує нормально. Це процентів 10 таке відбувається, а проблем куча. 108-63, ну чуть-чуть підняти. 100 на 60, от 90 на 60. Я думаю, буде більше. Ну, п'ятно, якщо то не рядиме, то це говорить о тому, що непорядок у тебе.
мамы спритай, п'ятну було в тебе. Вона жива? Да, жива. Ну так от спитай, чи було п'ятну. Значить так, смотри, нажимаємо по точкам. А, права сторона. Нажимаю по точкам, шкала болі, я доведу в сіті. Понятно? Угу. Тьма, а ну подожди, іди сюди, я подивлюся, чи руки почали підніматися в тебе. Тебе ж не піднімалась рука, ну стань, раз. Бачиш, як підніматися стоп? Диви, з першого сеансу. Аж за голову. Диви, це дожно і в тебе так було. А в тебе як? О, я сам. А, чуєш, ще хрустить? Все, бачиш, то вже тягнути треба. Ай-яй-яй, де? Ти що, пахала, мішки на себе? Але і воно, що одно і друге. Одно і друге воно. А, дітей. І ця трішітюся, далі не піднімається. Угу. Воно буває, повні руки повісь. Раз. Все, далі не повісь. Заповнула куди поколиться. І сюди заповнила. Бачиш, наполовину тільки поворачується. А скільки років? 37. 37. Дуже поворачується, у мене син он 33, так у нього ось так сюди за плечо доворачується. Ну я ж його роблю. Ну хорошо, ладно. Поїхали отак. Вот а руки не мій, плечі болять? Ну, руки не мій, да. Буває? Да, шия будь. Шия будь. А руки рідко не мій. Ну, рідко не мій, да. Сила в них нормальна? Та нормально. Мелкомоторика не нарушена? Ні. Хорошо. Тому що це все от позвоночника, якщо буде таке. Якщо локті болять, плечі, зап'ястя, пальці, це все із-за всі сустави болять, якщо молотком, звісно, не ударив і не просто не ударив, то болять із-за позвоночника. Шкала болю 0 в 10. Якщо в голову і руки віддає, і кудись віддає, теж кажемо, що так, 0? 0? Ну ні, десь 2, 3. 2, 3, так? 3. 3. 3, 4. Так. 2. Ну, ну може не боліти, але тут напряження, просто треш. Потім воно через кілька сеансів, як воно у чоловіка. 3-4. Так. В руки в голову не віддає. 2-3. Так. 2-3. Так. 4-5. 4-5. Ні. Ну, 3. Заповнила? Угу. Заповнила. А, вона ще туго крутиться шия. Поняв. Туго, тут ось тягнути, за цього туго крутиться. А ну руки так поставила. Тремора нема. Хорошо. Лоб може сюди. Шия зараз, у тебе зараз шия болить? Ну ні, ну так, ну коли як. Ну зараз вона чувствує, як сі поміняється щось, ти поймеш? Так. Да. Заповнила як шия тебе? А при поворотах, як я голову поворачую, вона боліла чи ні? Ні. Ну п'ятно страшне, красне. Голова закружилася? Так. Да. А, ще й закашлялася, так? Так. Да. Оце то, що не порядок. А вдох нормальний? Та нормально. А кому горіти? Ну, нічого, так, тобі хорошо в тому. Все время так? І сюди прийти? Рідко буває. Так, рідко буває. Давай, будемо носочки. А йому от носочки і все. Носочки. Хай париться в носочках. Це ж у тебе можуть вернути ноги, а в нього не можуть вернути. Ти бачиш, ти закашлялася? Це зашивали, ніком зашивалися.